Шановні мешканці і гості нашої громади, завершується 2022 рік. Це був найскладніший рік з моменту незалежності нашої України. Почалася війна, почалася біль і гірка втрата нашої рідної землі. Але ми є сильна, незламна, суверенна держава, бо ми є Україна. У новий 2023 рік ми входимо всі з новими побажаннями, з новими мріями для кожного з нас, для кожної нашої родини. Ми всі бажаємо одного – миру, перемоги, неснаги, бо ми все є Україна. Хочу кожному з вас побажати родинного затишку, міцного здоров'я. Хай здійсняться всі ваші мрії. Хай новий рік, Різдво, здійсніть ті казочки, про котрі ми сьогодні бажаємо, про котрі ми сьогодні мріємо, тому що ми всі є українці, а українці – це дуже сильна нація. Щиро віруємо в нашу перемогу. Щирі слова подяки всім нашим захисникам та захисницям України, котрі сьогодні боронять нашу державу, боронять нашу суверенність, нашу незалежність. Щирі слова співчуття всім родинам, котрі сьогодні не дочекалися своїх рідних і близьких, але вони не завжди будуть в наших думках, в наших серцях. Тому що герої не вмирають, герої завжди будуть з нами. З Новим роком, з Різдвом Христовим, все буде Україна. Слава Україні!